Зареєструватись на веб-порталі Пенсійного фонду, перейти до розділу комунікації з Пенсійним фондом України, сформувати довідку АК5. Результати можна переглянути в розділі «Мої запити», завантаживши PDF-файл даної довідки. Якщо роботодавець добросовісно сплачує страхові внески за застраховану особу, у довідці ви отримаєте суми нараховані та відмітку «Так» про сплату страхових внесків. У іншому випадку маєте поцікавитись у роботодавця причинами розбіжностей або ж звертатись до контролюючих органів.